Кожна людина в своєму житті зустрічає кризу. Її можуть викликати оточуючі. А я хочу, як м'ячики для боулінга. А я хочу, щоб руку вміщувалась. Я ж на кеглі тобою збивати збираюсь. Врешті-решт ми це для мене робимо. Як я можу замовити масажне крісло? Ні, для мене. Дякую. Або цю кризу можуть викликати наші власні комплекси. А іноді криза виникає із абсолютної дрібниці і стає справжньою проблемою. Ну, все добре. Побільше вітамінів, ніяких таблеток. Просто пити і пісяти. Пити і пісяти. Дякуємо вам. А то ми так цього кашлю злякалися. Вже збиралися вам дорогий коньяк купувати. Треба. Влад, що треба сказати Сергію Вікторовичу? Дякую, дідулю. Би-би-би-би-би. Заспокойся ти. Це ж навіть весело, що він тебе дідусем назвав. Що весело, коли ти зморшки, як у шарпія? Веселку немає. Та немає в тебе ніяких зморшок. Я твоя дівчина, повір мені, я помітила, що ти постарів. Сонечко, ми 3 роки тільки зустрічаємось. Може, я вже на першому побаченні такий був. Ти виглядаєш ані трохи не старше, ніж після інституту. А звідки ти знаєш, який я був після інституту? Ось, дивись. Це що? Я знайшла. Так. О, наче вчора сфоткали. Ну, щоправда, в тебе светрик, наче ти отримав диплом за фахом дачний шашличник. Може, ти права. А я тобі про що? У тебе навіть маківка кепочку не просить. А ти себе у старі записав. Блін, скільки років в цій валізі? Де ти взяла? Ти що, у минуле зібрався дзвонити? Навіщо, якщо ти мені звідти цілу валізу притягнула? Якби я знала, що ти будеш такий щасливий, я би її дістала раніше. Це сама офігенна знахідка! Навіть ті 100 гривень з твоєму пальто відпочиваєш. Ну що, Сєрі, є там що-небудь? Наші бейсболки! А що означає ваші бейсболки? Це з нашого медового місяця в Одесі. Ми в них всі нудистські пляжі обійшли, пам'ятаєш? Як це можна забути? Дякую. Будь ласка, вертайте ще. Так. Ех ти ж, ех ти ж. Макс! А що тут відбувається? Це найкраще масажне крісло. І якщо реклама не бреше, воно віднесе мене на небеса. В рекламі якось краще звучало. Так от, Анька знайшла валізу з старими студентськими речами. Прикинь, знахідка на 1 000 000! От, і я кажу, давай візьмемо віскаря, посидимо, позгадуємо минуле. Ні-ні-ні-ні-ні, у мене зовсім інші плани. Я хочу всі вихідні провести тут. Тільки я, кіно, пиво і віброзубр 3000. І що, оце нахлюкатись наодинці у віброкріслі – це краще, ніж вечір з друзями? Ти навіть не уявляєш, наскільки. Ох, нічого собі кращий друг. Послухай, мені це все на дозу слухати про любов, спогади колег, плітки. Мені не цікаво. Тільки я, кінопиво і цей малюк дадуть мені 100% кайф. Значить, ми для тебе занудні? Значить, ми нудимо, а не говоримо?
І я, значить, зараз стою і нудю. Ну, ну все добре. Друг. Уявляєш, бейсболки, в яких вони по нудистських пляжах шастали. Через такі речі я жалкую, що в мене дуже багата фантазія. Я знаю, як тебе заспокоїти. Твоя проблема – дрібниця для всесвіту. Це не дрібниці, це катастрофа. А якщо вони раптом знайдуть тетріс, який їм нагадає про першу шлюбну ніч? І що потім? Вони знов зійдуться? Якщо ти матеріалізуватимеш це в своїй голові, воно таки станеться. Слухай, мені не потрібна порада буде. Мені потрібна порада подруги. Що мені робити? Нічого. Ну, проностальгують вони пару днів. І навіть якщо ти щось зробиш, вони все одно продовжать. Тільки потайки від тебе. Я не зможу так, у мене все кипить. Так, тобі треба заспокоїтися. Сідай. Закрий очі. А тепер подумай про космос. Як там тихо. Спокійно. І довго мені так сидіти? Поки не зрозумієш, що можеш з посмішкою зустріти Сергія і Світлану в пристрасному поцілунку. Що? Та жартую я. Просто 5 хвилин посиди і заспокойся. Хто такий Джордж Дзанза? Сірий, ну йо-моє, ну я не хочу тебе до понеділка чути. Вибач. Та у мене що? Спину зачимало. Піска повні вуха, копита порушив, поламав, отож побула забірюха. Слухай! А що тут відбувається? У Сірого з мамою ностальгія, у мене іспанський сором. Це радіки! Ви касети і хваліться знайшли! А можна вимкнути цю музику, бо хочеться відпочити після роботи! Сонечко, це справжній музон, зараз такого ніхто не пише! Прийшла під радіки, ну ні до концерту не пропускали. Вон фотки оттудова. О! Оу-оу! Можна без музики? Просто дуже сильно болить голова. Спокійно. Чого ти кричиш, сонечко? Сказали просто, ми вимкнули. Слухай, йдемо, наушники знайдемо. В наушниках послухаємо. Щоб ти не збиралася з нею зробити, я обома руками за. Блін, я не розумію. Нащо треба було з собою в ліжко її брати? Та не брала я її з собою в ліжко. А як вона сама до тебе стрибнула? Ось ви розлучені, а кричите один на одного, наче досі одружені. А як не кричати? Вона касету зламала. Серйозно? Тобі ж подобались ці пісні. Ну, Сіра, чого б я ламала? Не знаю, я побачив тебе в ліжку, лежишся замотана в плівку, як мумія та. Хоч бери і будуй піраміди. Сіре, ну реально, не брала я її з собою, я не знаю, як вона мене тут оказалась. Приїхали. Що тепер, до реставратора її нести? Вони всяке лагодять, може, з цим поруч. Ну добре, ви тут розбирайтесь, я поки що піду в магазин. Сіре, ну це чесно не я. На допомогу! Допоможіть! Капець! У неділю що, в поліклініку? Тільки за слуховими апаратами ходять чи що? Люди! Чи не люди? Потом пожежа! Безкоштовний айфон!
Chicken walls. Chicken. С чего развести-то вообще все? Кожні вихідні одне і те саме. Збочинець. Рухайся. Рухайся. Я тебе заклинаю, рухайся. Я заклинаю тебе усіма богами мобільних телефонів. Стрибни мені в ручку. Я був радий сірому. А що це я був би радий сірому зараз? Він мені не додзвонився. І навіть не дізнався, що зі мною могло щось трапитися. От егоїстичний козел. І ще й що. От я встану. Я йому покажу. Я бачив, як вітер корову звалив, насипав піска. А ви що, касету полагодили? Та ти що? Її навіть антикварені взялися полагодити. Але уявляєш, ми зайшли в інтернет, щоб скачати їх пісні. А у них сьогодні концерт, оце так збіг. Ага, я в шоці. І ми якраз оце репетируємо танець для концерту. Ага. Хто міг подумати? Ти представ, що якби я оце не зламала касету, то ми про це б даже і не знали. Оце запалимо. Ага, я вже всю стару гвардію підтягнув. І Рудий, і Сава, і Квазімона теж буде грати. Тільки Макс слухавку не бере, напевно, знову своєму кріслі завісає. Блін. Ти з нами, Сонечка? Ні, дякую. Ви давайте якось самі своєю старою гвардією. А в мене є справи. Дельфінці! Тому, хто мене звільнить, я віддав все, що в мене є. Все! Кого я обманюю? Ніхто не зайде всі. Хлопані двері! Ти уявляєш? І тепер вони йдуть на їхній концерт. О, що мені тепер робити? Речі збирати? Ну, поговори з Сергієм, поясни. Або подивись на нього з піднятими бровами, і він сам все зрозуміє. А що я йому скажу? Що я ревную тебе до твоїх спогадів? Мені ж не 15 років. Ну, запропонуй йому залишитися вдома. Зроби романтик. І він сам забуде про свої спогади. До речі, зараз по телеку показують Ксену принцеса воїн. Куди ще романтичніше.
Або я сама створю для нього спогади. Піду з ними, станцюю з Сергієм під їхню пісню, і цей спогад стане моїм. Що стремнувата ця ідея. Ну, це краще, ніж потім дізнатися, що Сергій від мене йде. Хоч якась розвага. Йо-моё! Наступний клієнт прийде тільки в середу і знайде мій труп. Який же я тупий! Відмовився від кращого друга заради того, щоб померти на сумасі. Я бачив, як вітер корову звалив. Оце було модно 20 років тому? Ага. Тоді, мабуть, у всіх проблеми з зором були. Нічого ти не розумієш. Я, між прочим, була іконою стіни. Якщо перед тобою хрестили, це не означає, що ти була іконою. О, це ще й заразно. Сонечко, ти що з нами йдеш? Ну, я вирішила, якщо тобі подобається група, чого я маю бути осторонь? Ліна! Спокойно! Ань, казачок! У-ху! Ніно, якщо вони тоді ще й на конях каталися, це багато чого пояснює. Гаразд. Я згоден. Заберіть мене звідси. Заберіть куди-небудь. Я на все згоден. Який же я огидний. До мене у вихідний день. Ніхто не хоче зайти, щоб хоч гроші позичити. Нехай хоча б Сірий після моєї смерті скаже про мене добре слово. А реклама, молодці, не обдурили. А? Я вже майже на небесах. О, янголятка пішли. Хлопці! Хлопці! Перекажіть тим, хто там на землі. Я заповідаю це крісло тому, хто мене знайде. Так, і хай у нього теж спину заклине за те, що так вчасно не зайшов до мене. А всім іншим я хочу сказати. Вони кльові. Всім людям, які мене знали, вони були найкращими друзями. І я був нормальний. Та я взагалі офігенний. Я такі ціські робив. Такі хірурги. Золоті руки. Цей концерт – це щось неймовірне. Скажи. Я ніколи не думала, що мені сподобається, особливо наш танець. Ага. Треба повторити. Круто, що ми взяли автографи. Взагалі-то це було несложно, учитывая, що на концерті було всього 7 людей. Кстати, треба з пакетом сфоткатися, як ми це завжди робили. Круто, давайте. Точно, точно, як на старій фоті. Класний шанс. Класний. Так, на. Я не поняла, вона що, без вспишки сфоткала? Блін. Анюта! Сонечко моє! Сонечко моє! Ну що, ти образилась чи що? А ти як думаєш? А я звідки знаю. Зірвалась, побігла. Може, ти хотіла з нами сфоткатись? Так би і сказала. Якось по-дитячому на це ображатися, я не знаю. По-дитячому? Ну. А, точно! Я ж забула, ти старший за мене. Ну то давай, йди зі своєю Світочкою, позгадуйте свою молодість, тільки бейсболки свої вдягніть і вперед. Ти ревнуєш. А чого це я маю ревнувати? Через те, що мій чоловік 2 доби поспіль співає пісню зі своєю колишньою дружиною, під яку вони на своє весілля витанцьовували. А може ви знову зійдетеся? Вов, ти що? Ні, ніколи в житті я з нею не зійдусь. Ну чого ви тоді вчепилися в ці спогади? Тобі що,
Тоді було краще, ніж зараз? Ні. Ні. Просто останнім часом відчуваю себе старим. А ці спогади знову роблять мене молодим. Люблю я тільки тебе. Наскільки б складною не була криза, пережити її можна тільки за допомоги. Іноді допоможуть чужі люди. Ми, коротше, вирішили. Вони повинні бути як кулі для боулінгу. Але самі маленькі. Ні, ну не маленькі. Ну, десь середні. Як я радий вас бачити. Але частіше в кризу не дадуть впасти найближчі люди. Ой, а це ми день студента празднуємо. О, а це міленіум зустрічаємо. Капець, як це давно було. Ваша мама така стара. Ну, ти виглядаєш так само, як на фотках. І шмотки ті тобі дуже личать, ти жартував. Даш джинси потаскати? Та головне пам'ятати, кожна криза минає. І ніколи, ніколи, ніколи я не зійдуся зі світу, бо люблю тільки, тільки тебе. Який ти не старий. Пробач мені, серий! Ти не занудний! Ти не занудний! Ти найкрутіший! До речі, а може я в тебе поживу пару днів? Ти не проти? Мені не можна лишатися одному, поки я спину лікую. Блін. Дякую. Ну, я вас вітаю. Ваш Владик абсолютно здоровий. Дякуємо вам, Сергію Вікторовичу. Дякую, дідусю. Я перепрошую. Я не можу не спитати, ну чому Владик мене постійно дідусем називає? Ой, та це у нас друг сім'ї є. І в нього ще зі школи прізвисько Дід. От ви з ним як дві краплі. Фух, а я вже думав, що я дійсно на дідуся схожий. Та ні, ви дуже молодо виглядаєте. Вам, як і нашому знайомому, більше 50 не даси.